Водія, який спровокував аварію поблизу Тернополя, затримали. Нагадаємо, вчора на об'їзній села Біла зіткнулися два автомобілі – «Шкода» та «ВАЗ». В результаті сильного удару водій та пасажирка «Жигулів» загинули на місці події. Троє чоловіків, які були в іномарці, потрапили у лікарню. На місці ДТП працювала слідчо-оперативна група. Правоохоронці з'ясували, що «ВАЗ» рухався головною дорогою від Подолян на Зборів. «Шкода» не зупинилася на вимогу знаку «Стоп». Не пропустила транспорт, який рухався головною дорогою, і на великій швидкості врізалася у копійку. Після цього злетіла в кювет. Водію винуватцю загрожує позбавлення волі на строк до 10 років. У нього взяли кров для перевірки на вміст алкоголю, триває слідство.